Розгляд перспективного плану розвитку мережі первинно-медико-санітарної допомоги стало головним питанням на нараді за участі керівництва району та керівників дільничних лікарень. Одне із завдань, які потрібно вирішити найближчим часом – відокремити первинну ланку від вторинної. Тобто на базі дільничних лікарень створити амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ми маємо все зробити для того, щоб наблизити якісну, доступну медицину до кого це? До людей. Тому на сьогоднішній день є результат тому, що вже 6 селищних рад, які прийняли рішення про те, що вони створюють амбулаторії на базі своїх лікарень. Зараз в районі працюють 2 райлікарні – районна поліклініка, 6 дільничних лікарень, 29 амбулаторій та 32 ФАПи. Ситуація із фінансуванням галузі далеко не найкраща. Однак зміни, які передбачає реформа, зможуть виправити ситуацію. Вже з другого півріччя первинка має запрацювати в новій системі фінансування і управління. Гроші йдуть за пацієнтом. Основний лозунг цієї реформи. Сімейний лікар заключає прямі угоди з пацієнтами, і агенція, яка сьогодні створена вже на рівні держави, буде заключати прямі угоди з лікарем, а лікар з пацієнтом. Центр первинно-медико-санітарної допомоги, створений на Тячівщині ще у 2012 році, досі не запрацював. Тож нині головне завдання – зробити все, аби його запустити. Робимо все для того, щоб даний центр запрацював і щоб наша первинка війшла в цей центр. Бо якщо ми цього не зробимо, ми розуміємо, те фінансування, яке передбачено сьогодні на сільську медицину, ми просто його не отримаємо. Усі зміни, що відбудуться в медицині, на думку керівників району, підуть лише на користь галузі. Ну а самі пацієнти зможуть отримувати більш якісні медичні послуги.